П'ять членкин запорізької команди Dream Team, до якої входять освітяни, волонтери та посадовці, а також жінки з волонтерського центру міста Вільногірськ Дніпропетровської області, на висоті 2061 метр над рівнем моря на горі Говерла розгорнули прапор України розміром 12 на 6 метрів, аби підтримати військовослужбовців. До них долучилися всі, хто був тоді на вершині. Ми спеціально їхали до Карпат, ми забронювали квитки на потяг, забронювали проживання на Заросляку на туристичній базі, спланували наш повністю день, як він буде відбуватися. Саме сходження у нас зайняло близько 4,5 годин підйом. Ми підіймалися дуже повільно, потихеньку, щоб як у нас час був. І погода. Тканину закуповували та шили стяг у волонтерському центрі у Вільногірську. На вершині Говерли прапор всі охочі підписували. Прапор розфарбували на початку. Це зробили вільногірці. Там написано «Слава Україні!» І ми придумали такий хештег «Все є Україна, все є перемога, все є ЗСУ». Під цим хештегом далі буде поширюватися цей прапор, буде переходити до інших міст. А люди писали дуже багато. Писали, наприклад, те, що Мелітополь є Україна, те, що Херсон є Україна, те, що передавали вітання навіть особисто кожному, хто кого знає із захисників. Писали про те, що дуже люблять наших захисників, що чекають їх з перемогою. Закупивши тканину розміром 48 метрів, поділивши її на 4 куски, наші волонтери-швеї шили його. І ми отримали розмір цього прапору 6 на 12 метрів. Потім два художника, Катерина та Олександр, своїми ідеями створили ось такі гарні написи на цьому прапорі. І вся команда в кількості 10 чоловік створили цей прекрасний прапор. Аби підтримати захисників України, прапор підписали і близько 40 спортсменів та тренерів збірної України з греко-римської боротьби, які нині готуються в навчально-спортивній базі «Заросляк» під Говерлою до чемпіонату світу з цього виду спорту, що відбудеться в Белграді. На цьому флагі підписали, можна сказати, якісь побажання до перемоги, слава ЗСУ, написали і відправили. Все спортсмены, вся тренерская группа нам очень, можно сказать, и повезло, и в то же время мы рады, что можем чем-то помочь. Загалом український прапор розгорнули та підписали вже тричі – на вершині Говерли, на території спортивної бази та у Львові, де його і освятили. Ми віримо, що цей прапор наш обійде всю Україну. І в кожному населеному пункті, який будуть визволяти наші Збройні Сили, над кожною школою, яка буде відкриватися, буде майоріти цей прапор. Зі Львова український стяг передадуть до Рівного, а востаннє розгорнути його планують вже у звільненому Криму. Маргарита Галіч, Олена Пода. Новини на Суспільному. Запоріжжя.